Зараз до нас приєднується Бен Ходжес з Франкфурта, Німеччина, генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів у відставці. Він очолює кафедру стратегічних досліджень у Центрі аналізу європейської політики в Вашингтоні. Генерал Ходжес, радий бачити вас у нас. Я хочу зробити невеликий екскурс, тому що ви мали можливість відвідати Україну незадовго до вторгнення, а також ви служили командувачем армії Сполучених Штатів в Європі невдовзі після того, як Росія анексувала Крим у 2014 році. Існує думка, що російська зовнішня політика і оборони – це реакція на розширення НАТО після Холодної війни. Як ви оцінюєте той результат, що ми маємо зараз через 3 місяці війни? Перш за все, дякую за таку честь з'явитися у вашій програмі. Це повна маячня, це байки Кремля про те, що у них не було іншого вибору, окрім як відповісти на так зване розширення НАТО. Я маю на увазі відповідь на справжнє питання. Чому кожна країна, яка колись була частиною цього Радгоспу чи Варшавського договору, при першій можливій нагоді приєднуються до НАТО? Вони що, бджоли, що вони летять туди як намет? Тому що ці країни проходять туди за власним бажанням, тому що знають, що таке бути частиною цього Радгоспу, тому що в них є досвід бути під ногтем у Кремля. Ось про що це? Це про НАТО. Ну, коли Росія стояла у позі краба під час розпаду Радянського Союзу, на суверенну російську територію не в'їхав жоден транспортний засіб, не влетів літак чи солдат НАТО. Так що це цілковиті козачки блідої молі з Кремля. Це виправдання того, що він робить, чого насправді боїться. Це буде процвітання народу, що стане результатом того, що він буде абсолютно вільним та незалежним та інтегрованим у західну систему цінностей, там, де ми з вами зараз. Після цих 3 місяців Росія вже була повинна знести Україну. Чи принаймні думала, що знесе. Вони тільки збираються перемогти українців. Але їх результат через 3 місяці росіяни застрягли у болоті. І щотижня вони зменшують свої амбіції, тому що вони бачать, що вони не досягають успіху. Я передбачаю, що наступні кілька місяців будуть досить важкими. Російські війська досягнуть певних успіхів, але, ймовірно, до середини серпня російські сили досягнуть кульмінації. Вони не можуть витримати те, що вони роблять. У них немає союзників, вони не мають підтримки. І я вважаю, що до вересня Україна зможе відкинути російські війська на лінію 23 лютого. Чи вірно я вас зрозумів? Дозвольте мені уточнити, ви мали на увазі, що вони в трясині, я вас вірно зрозумів? Тобто ви думаєте, що президент недофедерації начебто втратив можливість уникнути поразку в Україні? Я би хотів би продовжити думку, запитавши, що для президента Окурка є головною метою в Україні? Це дуже влучне питання. Їхня мета з самого початку полягала у тому, щоб знищити Україну як державу, навіть ідею України як держави. Щоб зруйнувати їхню економіку і зробити так, щоб на кордоні з Макшанською Федерацією не було процвітаючої країни. Це очевидно, що вони зазнали невдачі майже у кожному аспекті цієї війни. Тепер я думаю, що вони намагаються задовольнитися тим, що вони встигли захопити з 24 лютого і окопатися. Вони не мають можливості продовжувати великі наступальні операції, тому вони намагаються утриматися на тому, що в них є. І недофедерація сподівається, що Захід втратить інтерес або через цю навислу нестачу продовольства, спричинену блокадою російськими кораблями, що перевозять зерно, чи що Захід піддасться тиску та попросять Україну владнати так, щоб цей улус Золотої Орди зміг зберегти те, що вони зараз мають, а потім наступного року знову почнуть все спочатку. Очевидно, це буде найгірший результат. Ніхто не думав, що ця війна швидко закінчиться. Я думаю, що це ще не кінець. Я маю на увазі, що недофедерація просувається, хоча дуже повільно, оскільки ви згадали, що однією з початкових цілей Болотної Федерації було зруйнувати економіку України. Чи ви вважаєте, що результат цієї війни залежить виключно від військової могутності? Але насправді санкції, які вів Захід, і до цього часу були цілісні та критично важливі. Це не дозволяє Скрипостану замінити всі високоточні боєприпаси, які вони мають. І ці високоточні боєприпаси вони витрачають проти цивільних цілей. Наприклад, їм дозволяється імпортувати певні компоненти, необхідні для високоточних боєприпасів і для деяких кораблів.
Тому санкції відіграють важливу роль. Очевидно, що Заходу є що робити. Вони все ще заробляють кіпу грошей на продажу нафти та газу, тому це потрібно закрити, я гадаю. Ось що зробила Туреччина. Вона заблокувала прохід військових кацапських кораблів для проходу через протоки в Чорне море. Це важливо, тому що є дипломатичний і економічний компонент. Потрібен постійний тиск, щоб допомогти Україні перемогти аналогоетнітну країну, тому мова йде не тільки про військові заходи. Добре, генерал Ходжес, приємно бачити вас на нашому шоу. Ціную ваш аналіз, дуже дякую.